На часі. На часі. На українському радіо. Вітаю, мене звати Олена Григорович, і сьогодні гостем нашої програми буде голова правління Пенсійного фонду України Євгеній Капінос. Зокрема, дізнаємось, як працює пенсійна система в умовах повномасштабної війни, чи не зупинила війна пенсійну реформу взагалі, чи варто очікувати на перерахунок пенсії, а також на якісь додаткові виплати, і коли можна на це розраховувати. Пане Євгенію, звісно, ми почнемо з запитань про те, як працює пенсійна система в умовах повномасштабної війни і чи вона справляється, чи не зупинила або не загальмувала війна роботу. За весь період військових дій пенсійний фонд не призупинив ні на день, ні відповідні виплати. Ми провели всі перерахунки, які були передбачені чинним законодавством. Ми і продовжуємо працювати, щоб наші пенсіонери отримували виплати в повному обсязі на всій території країни. В сьогоднішніх умовах скажу, що нам дуже допомогло те, що перед всіми цими подіями було запроваджено екстериторіальність, і де-факто це зумовило, щоб у нас людина, незважаючи, де вона знаходиться, вона могла подати документи до пенсійного фонду в разі виникнення того чи іншого питання і отримати відповідні послуги, які необхідні, незалежності від того, чи вона перемістилася, чи вона знаходиться вдома. Крім того, дуже допомогло екстериторіальний розгляд справ. Якщо подивитись, то сьогодні пенсійний фонд запровадив механізм, коли один документ, який подається в одному регіоні, він відпрацьовується співробітником любого регіону, де знаходиться на даний період людина, яка звільнилася і може взяти відповідну роботу. Це дало можливість нам перебалансувати роботу по тих регіонах, де ведуться активні бойові дії. І якщо там люди не могли виконувати свої обов'язки, це не означало, що, скажімо, розгляд цієї справи призупинявся, а ми просто-напросто перебалансовували між відповідними нашими територіями навантаження, і всі справи, які подавалися, вони розглядалися вчасно і надавалися відповідні результати зі сторони пенсійного фонду. А чи вистачає надходжень до пенсійного фонду? Адже ми розуміємо, що зараз певна кількість підприємств не працює. Багато українців там втратили роботу або виїхали навіть за межі країни. Ну, тобто кількість внесків громадян, вони зменшилися суттєво до пенсійного фонду. Якщо подивитися в цілому по внесках, то я хочу сказати, що я надзвичайно перше вдячний всім суб'єктам господарювання, підприємцям, які продовжують сплачувати внески до пенсійного фонду. І в сьогоднішніх умовах, якщо дивитися, то в цілому пенсійний фонд по надходженнях отримує внески на рівні тим, які були спрогнозовані з початку року. І це надзвичайно велика вдячність як суб'єктам господарювання, так і державі, оскільки держава в сьогоднішніх умовах навіть збільшила фінансування для того, щоб всі виплати, які на сьогодні йдуть через пенсійний фонд, були забезпечені в повному обсязі. Тому на сьогодні пенсійний фонд виконує всі зобов'язання, які є перед пенсійним фондом в повному обсязі, і відповідно фінансування у нас на сьогодні також забезпечено тих обсягів, які вимагають потреби для забезпечення повного фінансування. Тобто зараз затримок з пенсіями немає? Ні одного дня ми не призупинили виплати, і на сьогодні виплати здійснюються в повному обсязі згідно з графіком, і ніяких затримок за цей період не відбувалося. А чи розраховуєте ви на те, що таке може статися, і за яких обставин можуть статися все ж таки затримки? Ми все-таки сподіваємося, що такого не повинно статися. І я вам гарантую, що принаймні ми будемо прикладати всі зусилля для того, щоб в сьогоднішніх умовах люди не відчули ніяких, скажімо, проблем із тим, що призупинено фінансування чи ще якісь інших негараздів. І людина, якщо вона знаходиться в рамках України, щоб вона знала, що повне фінансування буде їй забезпечено. А чи варто тоді розраховувати пенсіонерам у цьому році на підвищення розмірів пенсії, можливо, додаткові виплати? Так, звичайно. Я з самого початку сказав, що в сьогоднішніх умовах ми забезпечуємо фінансування в повному обсязі і здійснюємо всі перерахунки, які були передбачені по чинному законодавству. І також ми передбачаємо, що вже із жовтня в нас буде проведено ряд нових перерахунків до кінця року. Це, зокрема, зростання прожиткового мінімуму, буде зростання в мінімальній заробітній платі, відповідно, буде проведені перерахунки, які пов'язані з цим. Крім цього, будуть здійснюватися доплати для людей понад 70 років, які отримують додатково 300 гривень, і буде дотяжка до мінімальної виплати на рівні 3000 гривень.
Тому всі ці перерахунки вони будуть проведені в ті терміни, які визначені чинним законодавством. Наскільки в середньому можна очікувати підвищення пенсії? Ну, я б не хотів би на сьогодні загадувати, скажімо так, оскільки в будь-якому випадку це перерахунок, який буде здійснюватися по кожному із напрямків. Ну, зокрема, якщо ми беремо 300 гривень, то це означає, що людина, яка там в сьогоднішніх умовах, вона там отримує доплату в розмірі цих 300 гривень. Якщо у нас буде перерахунок по військовим, зв'язаних з інвалідністю, там доплата буде понад 2000 гривень. Але всі ці, скажімо, розрахунки, вони будуть індивідуальні по кожній людині. А якщо говорити просто про перерахунок в зв'язку з прожитковим мінімумом, тобто середньостатистична пенсія, наскільки може зрости? Ну, по-перше, це перерахунок, який буде в грудні. Буде проведено перерахунок для близько 5 мільйонів осіб. Ну, відверто кажу, не хочу зараз загадувати, скільки буде підвищення. Кожної людини це буде індивідуально. Коли ми загальний показник говоримо, то тоді у людей виникає питання, в когось більше, в когось менше, і чому саме так відбулось по мені. Тому, чесно кажу, не хочу говорити називати наперед. Конкретні цифри. Ми не маємо ще на даному етапі цей показник. Він буде після того, як буде проведений відповідний перерахунок. Говорити наперед тільки для того, щоб викликати додаткові запитання, я думаю, що це неправильно. Добре. У березні також має бути традиційна індексація пенсій. Чи варто на неї розраховувати? Відповідно до чинного законодавства, на рівні закону передбачено, що перерахунок відбувається в березні, і на сьогодні ніяких змін з цього приводу не очікується. Тобто необхідна сума в бюджет закладена для цього? Ну, на даному етапі ще бюджету немає, тому давайте все-таки будемо це питання дивитися після того, як буде бюджет прийнятий і підписаний. Давайте перейдемо до виплати пенсій на прифронтових, а також тимчасово окупованих територіях. Ситуація на фронті змінюється стрімко. Як швидко взагалі держава встигає реагувати щодо пенсійних виплат? І чи відбувається призупинення, наприклад, виплати пенсій у разі окупації того чи іншого населеного пункту? Це дуже важливе сьогодні питання, і воно виникає дуже в багатьох людей. Я щиро дякую за те, що ви його порушили. Хочу все-таки почати із тої тези, що ми не призупиняємо фінансування ні на день, ні на одній з територій. Незважаючи на те, в якому статусі на сьогодні знаходиться відповідна територія, фінансування здійснюється в повному обсязі. Але ми чудово розуміємо, що тут питання складається з двох, скажімо, напрямків. Перше, це люди, які отримують відповідні виплати на пошті і в банківській системі, і сьогодні такі фінансування здійснюється в повному обсязі. Людям на карточки зараховують відповідні кошти, і відповідно всі виплати, які повинні були проведені з початку бойових дій, вони були проведені, і люди сьогодні можуть в будь-який час зняти відповідні кошти. Проте ми чудово розуміємо, що питання виникає доступності людей в сьогоднішніх умовах до банківської інфраструктури. Зразу хочу сказати, що держава і банки сьогодні прикладають максимум зусиль для того, щоб якомога швидше на реінтегрованих територіях запрацювали банки. І я був на минулій неділі в Харківській області, в Ізюмі, ще в ряді населених пунктів. В тих районах, де сьогодні має місце вже підключення світла і забезпечення належного рівня безпекова ситуація, банки намагаються зразу ж розгортати банкомати, відкривати свої відділення. Пенсійний фонд так само намагається максимально швидко реагувати. Ми на сьогодні відкрили вже відділення в Ізюмі, в ряді других населених пунктів. Відновили роботу в всіх населених пунктах. Там приймаються всі документи, всі звернення. Людям надаються відповідні консультації щодо того, як вони можуть отримати, в який термін отримати, які були перерахунки і проведені цим людям, і інші консультації. Друге питання – це питання в пошти. І пошта сьогодні також максимум зусиль прикладує для того, щоб по мірі доступності населених пунктів, де вони можуть здійснювати виплату, вони зразу ж намагаються туди дістатися і привезти відповідні кошти для виплати людям. Ми в сьогоднішніх умовах, вони хочуть наголосити на тому, що здійснюють виплату за весь період, який людина не отримувала спочатку окупації, і відповідно вживаються всі заходи для того, щоб люди максимально швидко отримували всі виплати, якщо була певна заборгованість за цей період.
Якщо людина, наприклад, мешкає на окупованій території, але має можливість виїхати на неокуповану, чи може вона, виїхавши до сусідньої області або до сусіднього міста, прийти на пошту і отримати гроші? Так, коли почалися активні бойові дії, були переміщення дуже значні людей, і було запроваджено механізми, коли людина може звернутися в любе відділення пошти, навіть звернутися в банк для того, щоб було їй відповідні виплати, проводилися через цей механізм. Пошта запровадила такий механізм внутрішніх переказів, і людина відповідно може звертатися в любе відділення і там отримувати свої кошти. Те саме стосується, якщо людина просто змінює місце проживання, правильно? Так, зважаючи на те, що досить значний обсяг було переміщення на початку бойових дій, відповідно були максимум зусиль для того, щоб люди могли, незважаючи на те, в який регіон вони перемістилися, відповідно отримувати досить оперативно ті виплати, які вони повинні були мати в себе вдома від відділень пошти. Скільки це по часу приблизно? Від переміщення до отримання. Тут більше залежало від того, щоб людина поінформувала, що вона знаходиться в такому-то регіоні. Зазвичай пошта в рамках того ж місяця виплати намагалася забезпечувати, скажімо, виплату цій людині коштів, які вона повинна була отримати. Пане Євгенія, скажіть, яка доля регіональних відділень пенсійного фонду у разі захоплення? Чи встигаєте ви реагувати, ну, по-перше, щоб, звісно, вчасно евакуювати працівників, а також, щоб убезпечити і дані, які знаходяться там? Це актуальне для нас питання, оскільки ми чудово розуміємо, що ми намагалися максимально все-таки, щоб працівники надавали послуги максимально в довгий період часу, але зважаючи на ті обставини, які були в районах активних бойових дій, ми все-таки максимально прикладували зусилля для того, щоб евакувати звідти людей і щоб люди були все-таки в безпеці. Проте питання безпеки даних, це було одне із перших також питань, яке перед нами постало після початку бойових дій. І в сьогоднішніх умовах я вважаю, що ми досить добре справилися з цим питанням, оскільки у нас централізована система, і це давало можливість по мірі, скажімо, захоплення тої чи іншої території просто відключати ці населені пункти від доступу до наших систем. Відповідно, в таких умовах загарбник просто-напросто не мав можливості доступу до нашої інформаційної системи, і відповідно це не давало можливість користатися тими даними, які були у нас в системах. Тобто окупанти в жодному з населених пунктів даних не отримали? Так. Дякую. Нагадаю, що сьогодні ми спілкуємось з головою правління Пенсійного фонду України Євгенієм Капінусом. І ще таке в мене запитання. Минулого тижня уряд України ухвалив постанову, якою передбачено, що з 1 жовтня виплачувати призначені органами соціального захисту населення субсидії, пільги буде вже Пенсійний фонд України. Чому взагалі передали повноваження фонду і чи зміниться щось для українців? В сьогоднішніх умовах це, скажімо, завдання номер один, яке стоїть перед Пенсійним фондом. Мабуть, варто почати із того, що рішення почало розглядатися з приводу передачі цих повноважень Пенсійного фонду. Якраз це було зумовлено тим, що сьогодні в Пенсійному фонді реалізовано механізми екстериторіальності. Це давало можливість, незважаючи від того, де людина знаходиться, чи вона знаходиться на місці, подає відповідну заяву, чи вона перемістилася, але в будь-якому випадку опрацьовувати звернення. А на сьогодні для субсидій це надзвичайно тяжко в тих регіонах, де призупинили діяльність місцевих органів влади, відповідно людині не можуть надаватися ніякі послуги. В Пенсійному фонді, як я говорив, реалізована екстериторіальність, і відповідна функція вона продовжує працювати незалежно від того, яка ситуація в тій чи іншій території, і надавати відповідні послуги. Це по-перше. По-друге, я також хочу нагадати, що Пенсійним фондом вже здійснювалося в 2019 році відповідні виплати субсидій, і відповідно ми вже в якраз, скажімо, реалізовували перехід на монетизацію субсидій. І, ну, як на мене, то той період показав, що в цілому ці функції нам реалізовувалися досить непогано. В сьогоднішніх умовах постанова передбачає два етапи. Перший етап, це, як ви сказали, що жовтня буде передбачатися виплата, і з грудня Пенсійний фонд уже почне приймати документи і здійснювати безпосередньо нарахування призначення.
призначення пенсій. Ми сподіваємося, що відповідні механізми, які сьогодні працюють в рамках пенсійного забезпечення, вони будуть реалізовані також в субсидіях, і це дасть можливість людям отримувати відповідні послуги, незважаючи від території, де вони знаходяться, в повному обсязі і користуватися також електронними сервісами, які сьогодні в пенсійному фонді реалізовані, зокрема кабінетом пенсійного фонду, подавати відповідні документи, заяви через електронний портал пенсійного фонду, ну і відповідно реалізовувати свої звернення і звертатися з іншими питаннями до пенсійного фонду, навіть не приходячи у самі відділення. Тобто, в принципі, процедура подачі заяв для українців не змінюється, навіть полегшується частково. Що з приводу того, чи вплине це безпосередньо, скажімо, на виплати, які сьогодні здійснюються по людям, то тут я хочу наголосити, що для людини, якщо вона сьогодні є отримувачем субсидій, нічого не зміниться, вона буде отримувати відповідні кошти в тому обсязі, якому вона отримувала сьогодні. Ніяких додаткових документів чи звернень не потрібно буде подавати. І людина просто-напросто для неї, крім того, що подальше, скажімо так, звернення за субсидіями можливість і буде також звертатися до пенсійного фонду, більше нічого не поміняється. Дякую. Війна і пенсійна реформа. Ще одне запитання, адже з одного боку прем'єр-міністр України Денис Шмигаль доручив Міністерству соцполітики прискорити роботу щодо внесення вже найближчим часом на розгляд Верховної Ради законопроект про впровадження накопичувального рівня пенсійної системи. З іншого боку, він же саме сказав, що реально ця система запрацює не раніше, ніж закінчиться війна. Тобто, точно невідомо коли. Але чи відомо вже, коли почне працювати накопичувальна система, як держава-гарант, наприклад, гарантуватиме збереження вкладів українців, які банки можуть бути залучені до цього процесу накопичення пенсії, чи відомо вже щось хоч в такому форматі? Я, мабуть, почну із того, що на сьогодні продовжується опрацювання законопроекту, який розглядався в першому читанні і був направлений на доопрацювання. Сьогодні працює робоча група, яка якраз напрацьовує всі ці механізми і всі ці процедури. Думаю, говорити з приводу банків і інших питань все-таки буде більше доречно після того, як буде сформована відповідна інфраструктура. І тут якраз прем'єр-міністр наголосив, що ми не маємо права сьогоднішній день затягувати всі ці процеси і потрібно максимально сконцентрувати над тим, щоб прийняти закони, доопрацювати нормативні акти, щоб все-таки після завершення бойових дій ми могли запровадити другий рівень і люди отримували відповідні виплати як солідарної, так і із накопичувальної системи і давати можливість, скажімо, належного рівня забезпечення пенсійного в людей. Тому якраз сьогодні стоїть задача, щоб максимально цей терміни доопрацювати всю нормативну базу, щоб вирішити всі питання, які піднімалися до цього, і по завершенню бойових дій вже запровадити її. На той період, я думаю, що якраз вже можна буде говорити про банки і інші там установи. Міністр соціальної політики Оксана Жолнович сказала, що наразі міністерство працює над посиленням прозорості пенсійного фонду, в тому числі оцифровізацією процесів, переходом на європейські стандарти звітності. Як змінюється робота фонду у зв'язку от з такими нашими європейськими прагненнями і зобов'язаннями? Я тут відповідь на питання хотів би, мабуть, розкласти на дві частини. Перше, на те, що в сьогоднішніх умовах пенсійний фонд максимум зусиль прикладує для того, щоб розкрити інформацію людині і дати доступ до тих джерел, які на сьогодні є в пенсійному фонду. На сьогодні пенсійний фонд здійснює прийом виключно в електронному форматі документів. Всі документи, які заходять від людини, вони оцифруються і йдуть вже безпосередньо в систему пенсійного фонду на опрацювання. Також здійснює сканування всіх архівних документів, які були в пенсійному фонді, щоб людина мала можливість мати повного доступу до своєї електронної справи пенсійної, до реєстру застрахованих осіб. Сьогодні, якщо людина заходить в свій кабінет, вона може побачити виплати, які здійснюють страхувальникам по цій людині, заробітні плати, яку вона отримує, виплати по пенсійному забезпеченню, документи, які подавалися в рамках
рамках отримання пенсії, як електронна пенсійна справа і інші, скажімо, багато значний масив інформації, який є по цій людині. І відповідно для людини ми створюємо умову, щоб вона сама могла побачити, скажімо, всі розрахунки, всі елементи, які пов'язані з її пенсійним забезпеченням чи її роботою на тому чи іншому підприємству, і контролювати самостійно ці показники. Але ми чудово розуміємо, що значне питання сьогодні виникає саме якраз в міжнародних інституціях є щодо даних, які є в наявності пенсійного фонду. І саме для цього урядом ще минулого року було прийнято розпорядження про запровадження міжнародних стандартів в рамках пенсійного фонду фінансової звітності. І на сьогодні пенсійний фонд максимум зусиль прикладує для того, щоб слідувати цьому графіку, опрацьовуються відповідні нормативні акти, і вже нами, зокрема, було підготовлено зміни до чинного закону про бухгалтерський облік, який повинен передбачити, що пенсійний фонд повинен в рамках міжнародних стандартів розкривати інформацію в рамках міжнародних стандартів фінансової звітності. І це дасть можливість усім бажаючим максимально доступно якраз в рамках міжнародних інституцій фінансової звітності здійснювати аналіз показників діяльності пенсійного фонду. Ну, це доволі велика робота. По часу заплановано це наскільки? По часу передбачалося до 2025 року здійснення повного вже переходу і проведення оцінки відповідності. Ви абсолютно правильно сказали, що це досить значний обсяг роботи, оскільки в сьогоднішніх умовах потрібно відпрацювати цілий ряд нормативних актів, які передбачали якраз, скажімо, розкриття інформації, запровадження тих чи інших стандартів, які на сьогоднішніх умовах в рамках державного сектору ще не імплементовані. Тому якраз в зв'язку з цим ми максимум зусиль прикладаємо для того, щоб рухатися по цьому напрямку. Ну, дуже добре, що війна не зупиняє всі реформи, а вони продовжуються, і ми розуміємо, що життя триває, незважаючи на такі руйнівні процеси. Гостем сьогоднішньої програми був голова правління Пенсійного фонду України Євгеній Капінус. Мене звати Олена Григорович. Залишайтеся з нами на Українському радіо. На часі. На часі. На Українському радіо.